Завершення реєстрації, судить та збереження культурної спадщини сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас сьогодні у випуску підсумкової програми. Ми розкажемо про таке. Курс на НАТО, історичні рішення, дорожні питання, потреба в коштах. Дитяче відділення, умови не для дітей, розбудова пунктів, питання інфраструктури. Спадщина ЮНЕСКО, малий Галагов, бережіть дітей. Питання булінгу. Також сьогодні про старт і перебіг виборчої кампанії судить через вирубки, заяви політиків та події життя Закарпаття. Про це все та набагато більше дивіться вже за мить. Президент Петро Порошенко затвердив межі і список тимчасово окупованих населених пунктів і районів Донецької та Луганської областей. Про це повідомила прес-служба глави держави. Більшу частину документа складають координати меж тимчасово окупованих територій, які визначаються фактичною лінією розмежування в зоні бойових дій на сході і сам список населених пунктів. Перелік по Донецькій області входить сам Донецьк, а також інші великі населені пункти: Горлівка, Дебальцеве, Докучаєвськ, Кліна, Києва, Макіївка, Сніжне, Харцейськ, Шахтарськ і інші менші. В Луганській області перераховані Луганськ, Алчевськ, Антрацит, Брянка, Держанськ, Первомайськ, Ровеньки, Сокирне, Кришталевий та інші менші населені пункти. Верховна Рада закріпила в Конституції курс на ЄС та НАТО за прийняття законопроекту 9037. В цілому на засіданні 7 лютого проголосували 334 депутати. Ухвалення рішення зустріли оплесками. Цитую: «Це не зворотність нашого європейського вибору, це початок справжньої євроінтеграції. Україна буде в ЄС і НАТО», заявив після голосування спікер Верховної Ради Андрій Парубій. Цей день 7 лютого у владі назвали історичним днем. Єврокурс України не предмет торгів або суперечок. Ще буквально за день до важливого голосування, яке б змінило Конституцію, депутати жваво обговорювали, чи вдасться опозиціонерам заблокувати зміни. Проте після виступу президента на табло все ж таки висвітлилося 334 голоси. Хочу наголосити, що зараз, прямо зараз, під час прямої трансляції, в Кремлі дуже уважно спостерігають події з Верховної Ради. Не дочекаєтесь. Не буде сьогодні у вас радості. І Верховна Рада сьогодні продемонструє ту єдність, яка демонструється останні 4 роки. "334 за. Рішення прийнято." Нардепи роз'яснили, зміни до Конституції матимуть цілком конкретне втілення. Відтепер кожна гілка влади зобов'язана наближати Україну до стандартів західних партнерів, тримати курс на реформи, укріплювати сектор безпеки, боротися з корупцією. Це в першу чергу закріплення відповідальності всіх гілок влади за вибраний народом України курс на Європейський Союз і НАТО. Це відповідальність Верховної Ради при прийнятті законів і пропозиції законів, які би наблизили нас до вступу в ЄС і НАТО. Це відповідальність Кабінету міністрів, який своїми діями прискорить реформи, підзаконними актами наблизить наше прийняття до Європейського Союзу та членства в Євроатлантичному альянсі. Це відповідальність і президента України також, який є гарантом прав і гарантом забезпечення і всіх норм Конституції в Україні. В преамбулі ми проголосували про нашу європейську ідентичність, ми її підтвердили. Це не тільки дотримання прав громадян України, це не тільки дотримання їхніх свобод, це і гарантія свободи віросповідання, це і відповідальність народу України по захисту своєї батьківщини, своєї держави. Цим актом, який сьогодні був проголосований, ми в першу чергу забезпечуємо безпеку і взагалі існування української держави. Функцію контролю матиме Конституційний суд, роз'яснила депутат. Цей орган зможе заблокувати будь-які рішення будь-якої гілки влади, яке суперечитиме курсу на НАТО та ЄС. Це дійсно є надважливим, і сьогодні я вітаю всіх українців, я вітаю нашу українську армію, я вітаю наших воїнів, я вітаю всіх народних депутатів, які проголосували за це рішення, тому що сьогодні один з таких моментів, які будуть пам'ятати навіть не десятки, а століття років. Президент підкреслив, за найближчі 5 років Україна має, якщо не стати повноцінним членом обох альянсів, то принаймні виконати всі вимоги НАТО та ЄС і впритул наблизитися до мети.
Президент Порошенко виграв суд від BBC. Високий суд Лондона завдовольнив позов Петра Порошенка до корпорації BBC про наклад. Видання прес-газет нагадує, що в травні 2018 року BBC, посилаючись на свої джерела в Києві, повідомили, що адвокат президента США Дональда Трампа Майкл Коен отримав таємний платіж в розмірі не менше 40 тисяч доларів за організацію переговорів між Трампом і Порошенком. В адміністрації президента України назвали цю заяву та відповідні матеріали на сайті BBC та в одній з телепрограм відвертою брехнею, наклепом і фейком. У вересні 2018 року Порошенко подав позов проти медіакорпорації. Суддя, вислухавши аргументи обох сторін, постановив, що BBC подала свою заяву і супутні аргументи абсолютно однобоко і відхилив клопотання медіагіганта про апеляцію. До виборів майже 2 місяці, а спостерігачі вже фіксують перші серйозні порушення в областях. Про недобросовісну агітацію з боку кількох кандидатів президенти вже заявили в громадських рухах «Опора» та Комітеті виборців України. Про створення регіональної мережі з підкупу виборців заявив і народний депутат Андрій Немировський. За його даними, технологічні групи однієї з партій організували схему, за якою так звані старші виборчих дільниць через агітаторів контролювали дані про людей, готових продати свій голос. В документах, які оприлюднив нардеп, фінансові звіти, вказівки щодо обходів під виглядом громадських організацій, зразки анкет та поетапні кроки виконання доручень із підкупу. Всі матеріали передані в прокуратуру та поліцію. Нардеп також проситиме силовиків надати захист людині, яка передала ці відомості і дозволила їх оприлюднити. За наявною інформацією, групи для підкупу виборців створені як мінімум в 2 областях України, що свідчить про можливу їх наявність в інших регіонах. В Україні вже був прецедент реальної кримінальної справи за фактом підкупу виборців. Після місцевих виборів жінка з Кілії, що на Одещині, отримала реальний термін – 5,5 років позбавлення волі. Центральна виборча комісія зареєструвала рекордну для України кількість кандидатів у президенти – 44 людини і завершила реєстрацію. Про це стало відомо на засіданні ЦВК в п'ятницю. Загалом документи до Центральної виборчої комісії подали 94 людини. Серед кандидатів у президенти 40 складають чоловіки. 4 жінки. Середній вік кандидатів складає 50 років, повідомляє громадянська мережа «Опора». Серед зареєстрованих кандидатів – 16 народні депутати. Заявка на вибори та перемога. Народний фронт на з'їзді оголосив, що йде на парламентські вибори. Мета – формування коаліції та майбутнього уряду. Ми сильна команда. Ми згуртована команда. Ми фахова команда. Ми проукраїнська команда. Ми йдемо до перемоги на виборах в Верховну Раду України. Ми йдемо до формування нового уряду. Ми довели. Ми вміємо перемагати. І ми переможемо. Мені приємно сьогодні мати можливість з цієї трибуни привітати справжніх партнерів зі слів вдячності. Особисто Арсенію Петровичу Яценюку за його абсолютно чітку і державницьку позицію в прийнятті надзвичайно важких, але дуже важливих рішень. Народний фронт та його лідер Арсеній Яценюк запровадили новий стандарт політичної культури в Україні. На цьому наголосив голова Верховної Ради Андрій Парубій. І Арсеній Яценюк продемонстрував цей новий рівень політичної культури, який базується на дуже глибокому фундаменті, який базується на нашій відповідальності не тільки за останні роки, і перед нашими попередниками, і відповідальності перед тими, хто буде після нас. Это мы вместе с украинским народом защитили страну от подлой русской агрессии. Это мы удержали страну от финансовой и экономической катастрофы. С теми самыми злополучными 108 тысячами гривен, которые Яценюк получил в наследство от Януковича. Про те, що за прем'єрства уряду Яценюка розпочалось створення нової української школи, розповіла і міністр освіти. Перед нами складний тернистий шлях. Але я не боюся його, бо поруч Арсеній Петрович, бо поруч потужна, професійна команда. Смію сказати, такої професійної команди немає в інших політичних сил. Ну, а лідер Народного фронту Арсеній Яценюк підкреслив, що перед новим Кабміном стоятимуть не менш масштабні завдання, ніж перед нинішнім. І в Народному фронті знають, що робити. Наріжна проблема України – це трудова міграція. І простого вирішення немає, але рецепти для цього є. Ринкова економіка і ринкова зарплата є одним з рецептів вирішення трудової міграції.
За сприяння команди народного депутата України Валерія Лунченка та депутата обласної ради Мирослава Білецького у 2018 році на розвиток Закарпаття було виділено понад 500 мільйонів гривень. Кошти з державного та обласного бюджету виділялись на розвиток місцевої інфраструктури, освіту, ремонти доріг державного та місцевого значення, сприяння розвитку культури та спорту. Наймасштабнішими реалізованими проектами є ремонти доріг сполученням Вилок, Велике Купання та Мукачів-Рогатин. До виділення коштів на ці роботи долучились і народні депутати Роберт Горват та Василь Петьовка. У 2018 році жителів Хуста порадували початком масштабного капремонту головної артерії міста. На капітальний ремонт вулиці Львівської народний депутат Валерій Лунченко домігся виділення 55 мільйонів гривень з державного бюджету України. Ряд соціальних проєктів із заміни вікон та дверей, ремонту внутрішніх приміщень та фасадів, будівництва спортмайданчиків в школах та садочках Хуйського району вдалося здійснити за сприяння обласного депутата Мирослава Білецького. Оновили ряд об'єктів за схемою співфінансування з обласного та державного бюджетів та місцевої або сільської ради, де проводились роботи: Хуст Крива, Кошелево Залом, Бороньєво Сукирниця, Липче Крайня, вулиці Центральна та Гагаріна в селі Рокосово та інші. Триватиме й надалі капітальний ремонт дороги Мукачево-Рогатин. Це головна транспортна артерія Закарпаття після траси Київ-Чоп, яка через багаторічну бездіяльність окремих політиків та чиновників залишалась без відповідного нагляду. Народний депутат Валерій Лунченко вже анонсував продовження ремонтних робіт на цій ділянці у 2019 році. Ну, а питання відновлення доріг цими днями актуальне як ніколи. В якому стані дороги державні та чи варто очікувати на їх оновлення? Далі дивіться. О! Як пояснити? Гучним протестом стартував тиждень в Ужгороді. Пікетували службу автомобільних доріг. З'їхалися під управління шофери з різних куточків області. Кажуть, через бездоріжжя з автомобільних майстерень не виходять. Чи тому щодня доводиться ремонтувати автівки, а щоб подолати дорогу у 20 кілометрів, доводиться витрачати більше години. Просто їхати неможливо. Просто я другий раз роблю ходову на своїй машині. От в чому діло. То я плачу податки того, щоб їх постійно ремонтувати машину, а де я маю заробити гроші при упадчій економіці в Україні? Ми вирішили перевірити автошляхи краю. Рушаємо з Мукачева і на Сільце. Перші коментарі нашого водія довелося почути вже на залужських серпантинах. Прямо на повороті ями глибокі та широкі, об'їхати їх майже нереально. То це європейська дорога. Проїжджі водії охоче зупиняються висловитися з приводу стану дороги. Нерідко, аби передати думку, застосовують нецензурну лексику. Кажуть, такого бездоріжжя в області не зустрічали з часів незалежності. Зараз я цей відрізок тут 25 кілометрів їду почти 45 хвилин. Ще мені до Мукачева їхати на зустріч, я не знаю, коли це я встину, вже мушу переносити. Це дорога міжнародного значення, тут недалеко границя. Границя на Румунію, на Венгрію, на як кажете, туристична така область. Це не то, що неприпустимо, це, я думаю, що це втрачаються тут страшні кошти. Однак і далі дорога не краща. 30 кілометрів до Сільця трасою Мукачево-Рогатин для нас стали справжнім випробуванням. Яма на ямі, вибоїни, тріщини. На узбіччях лежать ковпаки з автомобільних дисків, а на трасі затори. Шофери маневрують як можуть, аби тільки не створити аварійної ситуації та не пошкодити авто. Недавно виїжджав з сервісу, вон переднє ліве колесо вже спускає знову, так що, ну, без коментарів. Це, я просто тут кожен день їжджу, є таке, що в день 300 кілометрів, це нереально їздити. А от жителю Сільця Івану Райку не вдалося вирулити. Влетів у яму, тож зараз пряма дорога на СТО. Це все побито. Таких доріг за 15 років, що я їжджу, я ще в житті не бачив. У мене вже ходової практично немає, ходова вже вбита, шалені кошти витрачаються на це. Найбільше дивуються ті, хто долає дорогу в селі Кам'янське. Водії кажуть, тільки 2 місяці тому тут працювали дорожники. Хоч і ямковий ремонт, однак якість його вражає, адже як тільки зійшов сніг, зійшов і новий асфальт. Я не знаю, який то у них асфальт. Це той самий пісок, це що, глина. Коротше, некачественно зроблено. Після перших заморозків все зійшло зразу. І, на жаль, суцільне бездоріжжя майже по всій трасі від Мукачева і аж до Сільця. І службі автомобільних доріг кажуть, знають про ситуацію, однак переконують нас. Всьому вина систематичне недофінансування дорожньої галузі, яке відбувається роками. Дожилися до такого стану, що ці ямкові ремонти, у нас усе було збереження існуючої мережі, збереження існуючої мережі і десятками років, декількими десятками років, тільки одно ми чули, зберігайте існуючу мережу ямковими ремонтами. Ну і ніколи не збережеш цю мережу. І
от уже наступив той час, коли потрібно робити тільки капітальні або як мінімум поточні середні ремонти. Служба автомобільних доріг має державні дороги в кількості 921 кілометра. Прикро, кажуть Закарпатці, що потребує капремонту не тільки траса Мукачево-Рогатин. Ями, що утворилися на Берегівській об'їзні, сягають аж 3 метрів в ширину та до 5 метра глибини. І це неабияка проблема для водіїв. Мешканці вулиці вже створюють домашні колекції із запчастин, які постійно залишають водії через вибоїни. У мене прохання до мера міста. Він газда, він керує містом. Хай хоч раз у місяць сяде і проїдеться по таким болючим вулицям, щоб люди не доводити людей до того, щоб перекрили дорогу. Тому що ті люди вже до того йдуть. В повному занедбанні подекуди й дороги місцевого значення, зокрема Ужгорода, Мукачева, Виноградова. Однак у службі автомобільних доріг переймаються ще й станом головної дорожньої артерії краю, трасою Київ-Чоп. Автомобільна дорога – наша сама основна артерія Київ-Чоп, яка має протяжність більше 136 кілометрів, повністю усипана ямами. Хотілося б, звичайно, щоб цього року було набагато більше коштів виділення на їхні капітальні ремонти. В області вже з черговістю у 3 години ходять і рейсові автобуси, адже ламаються чи не щодня. Деякі рейси перевізники взагалі відмінили. Як же вирішуватимуть дорожню ситуацію? Наразі в службі автомобільних доріг кажуть, чи не щодня пишуть урядовцям з проханням виділити кошти. А потрібно на дороги краю щонайменше протягом 5 років по 4 мільярди. Настільки мережа вже зношена від систематичного недофінансування, що зберегти би ямковими ремонтами, я розумію тих людей і цю суспільну напругу, яка виникає в області. Нам потрібно кожного року будувати біля 50 кілометрів капітальними ремонтами і не менше 150 кілометрів так поточними середніми ремонтами. Тоді за 5 років ми можемо вийти на міжремонтні сроки. Але для цього, що я сказав, потрібно біля 3,5-4 мільярдів. З подібними заявами до уряду нардепів неодноразово зверталося й керівництво області. Лобіюють інтереси краян деякі народні депутати, проте далеко не всі. Аби вирішити хоча б частково проблему, очільник Закарпатської ОДА 4 лютого зібрав на нараду 20 автодорожніх структур, які працюють в області. Домовилися таким чином, що цю найбільшу трасу Мукачево-Рогатин, яка в найжахливішому стані зараз перебуває і перетворилася на танкодром, особливо Іршавський і Тячівський район, і плюс Мукачевський район, розділили на ділянки, де найгірше, і вони візьмуться, оці автодорожні компанії, за рахунок власних резервів, хоча б якимось чином ямковим ремонтом тимчасово забезпечити елементарний проїзд. Протягом тижня стало відомо, що уряд виділив додаткове фінансування на ремонт доріг державного значення. 6 лютого Кабінет міністрів України на своєму засіданні розглянув звернення Закарпатської облдержадміністрації про крайню необхідність виділення коштів на ремонт доріг державного значення, які перебувають у катастрофічному стані. Ремонт доріг почнеться після проведення тендерних процедур, як тільки дозволять погодні умови, обіцяють в обласній адміністрації. Ми бачимо, що там, де депутати активно працюють із комітетом бюджетним, із Кабміном, то вони ще плюс додатково добиваються виділення грошей на свої округи, а навіть якщо це мажоритарні, навіть якщо це списочні депутати, то вони все одно, от, приклад, Валерія Лунченка, він для Хуцького району дуже багато добився, чи в тому числі П'ятьовка для Рахівського району частково добився фінансування. А інші депутати чомусь нуль абсолютно. Причому якраз оця траса, яка проходить через Іршавський район, де часто в нас перекриття, так у них теж є свої депутати, і вони нуль копійок на цю дорогу, хоча вони б могли додатково 10 мільйонів спокійно добитися додаткового фінансування. Якщо є можливість лобіювання, то хтось скористується цією можливістю, і область від цього, і округи їхні виграють, а хтось чомусь не користується. І про раціональне використання коштів платників податків. Будівництво ЦНАПу в Мукачеві викликало чимало запитань у депутатів міської ради. Стало відомо, що наразі договір з підрядником товариством «Шлях» будуть розривати, оскільки будівництво мали завершити до кінця 2018 року. На яких умовах будуть розривати договір і чи притягнуть до відповідальності вже колишнього підрядника – питання наразі відкрите. У червні 2017 року був проведений тендер на виконання реконструкції будівлі ЦНАП у Мукачеві. Тендер виграла львівська фірма, підрядчик ТОВ «Шлях».
тендер був оголошений на суму біля 32 мільйонів гривень. Вже тоді ряд експертів заявляли, що сума є занадто завищеною, а в самому укладенні договору підозрювали ознаки корупції. Що дана фірма виграла тендер на 32 мільйони, а фактично її статутний фонд лише 20 тисяч гривень, фірма не має оборотних коштів, не має ніяких активів, які б могли здійснювати ці ремонти, тому це викликало підозру. Переможцем тендеру на будування ЦНАПу стала львівська фірма «Шлях». Заявки на участь у тендері подавали дві фірми – обидві із «Амаж Закарпаття». Група компаній «Енергомонтаж» зі Львова та ТОВ «Шлях» теж зі Львова. Різниця у пропозиціях – 40 тисяч гривень. Тож, можливо, доцільно говорити про те, що переможець був відомий заздалегідь. Адже переможець ТОВ «Шлях» виконало не один тендер в Мукачеві. Завершити будівництво мали ще до кінця 2018 року. Проте, як бачимо, роботи тривають і надалі. Мною було направлено депутатське звернення у відділ комунального будівництва, капітального будівництва, щоб вони дали роз'яснення. І згідно їхніх слів, роботи завершені на 70%. Я запитував стосовно продовження дії договору, тому що за умовами, якщо фірма порушує термін виконання робіт, вона повинна сплатити неустойку у розмірі двійної відсоткової ставки НБУ. Буде шукатись нова фірма, яка буде дозавершувати вже дане будівництво на ті кошти, які залишились в бюджеті, передбачені на виконання цих робіт. Якщо договір вже розірваний, тоді доцільним буде питання, а хто ж працює на об'єкті зараз та звідки надходить фінансування? Було задано запитання міському голові, а якщо договір закінчується, то хто ж зараз здійснює роботу, тому що як ми зараз бачимо, там і зараз хтось щось робить. На що ми так і не почули відповіді, сказали, що вони не знають, хто там робить, тому що фактично договір закінчився, гроші не оплачуються, тому Оскільки роботи щодо будівництва ЦНАПу поки що здійснені лише на 70%, то відповідно і кошти, передбачені на ремонтні роботи, використані не повністю. Чи мають підрядники повернути кошти або сплатити відшкодування за несвоєчасне виконання робіт? Про це йшлося і на черговій сесії міської ради. Це питання по ЦНАПу. Я не знаю, воно мало бути завершено у листопаді, по-моєму, в 17-му році. Які були прийняті до підрядники, які не виконали свої для того, щоб розірвати договір, якщо потрібно, ми будемо звертатися до суду і проводити тендер на залишок коштів, щоб ми завершили даний об'єкт цього. Тому що ми самі бачимо, що виконання робіт йде дуже повільним темпом. Договір нами на даний момент не заключено, не підписано на продовження договору. Діючий договір закінчився в кінці 2018 року. Відповідно, зараз проводиться процедура листування. Тут є керівник відділу капітального будівництва, може сказати більш детально, чому цікаво. Ну, мене інтересує, якщо ви не розірвали договор, а чому роботи продовжуються? І з ким? Вони поки що продовжують ті роботи. Без, якщо договір не розірвали, а хто йому оплачує? Хто йому оплачує? Ніхто нічого не оплачує, їм надіслано листи, претензії щодо розірвання всіх умов. Нагадаємо, укладання договору з підрядником обросло скандалами вже й минулого року. Далі архів за березень 2018 року. Чим дихає ця фірма? На жаль, нічим не дихає. Я ніяк не міг знайти офіційні дані, що це за фірма. Єдине, що можна відкрити, це договір, який був заключений з цією фірмою для проведення цієї реконструкції. І там тільки в одному випадку можна було подивитися, що це, хто це, хто директор і так далі. Їх чисельність, їх можливість на тому сайті нічого подивитися не можна. Мене дуже дивує, чому ця фірма при практично відсутності інформації за неї, немає ніякої прозорості, вона виграла цей тендер. Що цікаво, львівські фірми займаються і питаннями благоустрою, і освітленням. В одному з випусків ми розповідали про підприємця зі Львівщини, який освітлює ратушу та інші об'єкти в місті. Інші займаються будівництвом, благоустроєм та ремонтами. Невже в Мукачеві та на Закарпатті немає достойних фірм? Адже принаймні тоді податки залишалися в області. Чи це ймовірна чергова схема системи відкатів? Стверджувати нічого не беремось. З неофіційних джерел нам стало відомо, що стосунок до підприємства, яке займається будівництвом ЦНАПу, імовірним субпідрядником може стати один з колишніх львівських чиновників. Перелік засновників юридичної особи – товариство з обмеженою відповідальністю «Мукачівський будівельно-монтажний холдинг». Цетлін Ігор Олександрович – 100%. Адреса засновника – Львівська область, місто Львів, Залізничний район, вулиця Доробок, будинок 48, квартира 69. Перелік засновників юридичної особи – ТОВ «Шлях», яке виграло тендер на майже 33 мільйони на будівництво
Нацнапу. Лукіна Валентина Григорівна – 100%. Адреса засновника – Львівська область, місто Львів, залізничний район, вулиця Доробок, будинок 48, квартира 69. Адреса одна й та сама. Засновник Мукачівського будівельно-монтажного холдингу та товариства «Шлях» мешкають в одній квартирі. Неофіційні джерела припускають, що мати субпідряд на будівництво ЦНАПу може і компанія «Мукачівський будівельно-монтажний холдинг», засновником якого і є колишній чиновник Львівської ОДА. Тож, коли чекати нового тендеру та чи довірять будівництво закарпатцям, або ж знову повернуться до старої львівської схеми, покаже час. Наразі йдеться про більше 30 мільйонів коштів платників Мукачева. Тим часом у місті вже пройшов інший тендер – реконструкція поліклініки на понад 47 мільйонів гривень бюджетних коштів. Відділ капітального будівництва виконавчого комітету Мукачівської міської ради стільки планує виділити на реконструкцію будівлі поліклініки ЦРЛ по вулиці Грушевського. Таке повідомлення з'явилось на сайті електронних закупівель «Прозоро», тож хто виграв цей тендер – дивіться далі. Мукачівці новині про відновлення будівлі поліклініки ЦРЛ за 47 мільйонів гривень з міського бюджету відверто обурились. Адже більшість будівель, на реконструкцію яких влада міста раніше так само оголосила тендер і виділила десятки мільйонів гривень, до цих пір залишається на стадії ремонту. Тож чи справді це можна назвати покращенням якості обслуговування жителів міста чи банальним роздерибанюванням коштів платників податків – висновки за вами. Я би не дуже хотів, щоб ця будівля, яка сьогодні ми маємо можливість дивитися, вартувала 45 мільйонів. Тому що ті об'єкти, які були і не закінчені в цьому році, які були розпочаті у 2018 році і не закінчені до сьогоднішнього дня, на них теж пішло понад 100 мільйонів гривень. Це немалі кошти для нашого міста Мукачево. А якщо в 2019-му наші керманичі планують використати 46,5 мільйона на цей об'єкт, 40 мільйонів на капітальний ремонт школи номер 16, ми бачимо, знову починається роздерибанювання грошей. Я думаю, що влада повинна розуміти, пріоритетність і ефективність, економне використання бюджетних коштів – це їх завдання, яке стоїть їм перед тим, як щось розпочинати робити. Я думаю, що не завершуючи один об'єкт, розпочинати другий – це є зло. Тендер на ремонт поліклініки вартістю майже 47 мільйонів уже провели. Переможцем визнали ТЕЗОВ ПК+. Про це стало відомо з сайту електронних закупівель «Прозоро», пишуть «Наші гроші Львів». Згідно з угодою, фірма оновить приміщення до кінця 2019 року. У двох корпусах вона замінить підлогу, поставить металопластикові вікна та двері, перекриє дах у старому корпусі. Також компанія зробить основні інженерні системи – опалення, каналізацію, вентиляцію тощо. Озеленить та освітить територію поліклініки. За ці роботи підрядник отримає 1 мільйон 800 тисяч гривень прибутку. На торгах фірма-переможець змагалася з приватним підприємством «Укрпромбуд-Б». Під час торгів учасники знизили свої пропозиції на 427 тисяч гривень та 64 тисячі 400 гривень. Фірма ПК+М з нульовим статутним капіталом зареєстрована у липні 2017 року у селі Бенедиківці Мукачівського району. Її засновником та директором є 40-річний місцевий житель, який ще у червні 2018 року працював майстром Мукачівського ТОВ КМЗ. На поточні торги фірма ПК+М завантажила довідку про залучення субпідрядників, в якому замість своєї назви вказала ТОВ «Мукачівбуд». Ця компанія належить депутату Завидівської сільради Мукачівського району. Йдеться у публікаціях. Реконструкція поліклініки – перше велике державне замовлення, яке отримала фірма ПК+М. Раніше фірма працювала за суттєво дрібнішими підрядами. Підписувала договори в середньому на 200 тисяч гривень. Проте загалом отримала підрядів на 5 мільйонів 100 тисяч гривень. На цьому тижні в Мукачеві судилися. Предмет позову – вирубка дерев на набережній. Хто і чому судиться? З представниками влади Євгеній Пасічник з'ясовував. Слідство у справі вирубки дерев на набережній у парку по вулиці Валенберга і досі триває. Нагадаємо, там наприкінці минулого року зрізали липи. Мав бути, парк дуже гарний, дуже красивий. Натомість в кінці минулого року, в листопаді місяці, як ви самі бачите, цю всю набережну почали вирубати. Те ж саме можемо спостерігати і на других вулицях, коли цілими вулицями вирізались дерева.
Мукачівці, які стали свідками цього процесу, звернулися до правоохоронців, адже й досі вважають, що рубку проводили незаконно. Бо начебто жодного фахового спеціаліста, який з впевненістю сказав, можна зрізати дерева чи ні, за словами журналіста Сергія Альохіна, не було. Приймають рішення люди, які не мають жодного відношення до профільного, до зелених нашаджень. Немає ні лісівників, ні біологів і так далі. Натомість рішення приймають поважні професії, але як може архітектор чи інженер з зовнішнього погляду визначити задовільний чи незадовільний стан. І, на жаль, у нас в місті це вже не одне явище. Сергій переконує те, що після реконструкції парку дерева залишаться цілими та неушкодженими, неодноразово обговорювалися між представниками громади та владою міста. Останні запевняли, що дерева не постраждають. Це абсолютно здорові дерева були. Хтось прийняв рішення їх просто зрізати. Навіщо? Питання. Справа стосується саме цих 8 лип. Далі було вирубку припинено, зараз іде слідство. Ну, цьому вже спіткало, напевно, все-таки ті вирубки, які були і раніше в місті. У поліції за цим фактом відкрили кримінальне провадження. Справу у слідчого або в прокуратурі там, на дослідження. Ми залучаємось, пробуємо через суд залучитись до справи як потерпілі. Вважаємо, що даними вирубками нанесено шкоду всій громаді міста Мукачево, кожному члену, і кожен має на це право. Також днями у Мукачівському міськрайонному суді відбулося засідання, де розглядали питання про самовідвід судді у кримінальному провадженні, так як її родич працює в управлінні соцзахисту, яке має стосунок до міської ради. 24 листопада 2018 року вечерова частина Мукачівського ОК надійшла заява від Сольма Володимира Петровича про те, що невідомі особи, не надавши відповідних документів, самобільно здійснили вирубку дерев породи липа кількості 8 штук на території парку по вулиці Ломберга в місті Мукачево. Суддя Мукачівського міськрайонного суду після нарадчої кімнати ухвалив. Даний факт може викликати сумнівів неупередженості слідчого судді при розгляді скарги, поданої Альохіним на постанову слідчого, винесено в ході здійснення досудового розслідування кримінального провадження щодо незаконної вирубки дерев в місті Мукачево, оскільки, як підтвердив слідчий, Мукачівська міська рада має певне відношення до такої вирізки. За таких обставин суд приходить до висновку, що заява слідчого судді Короб'ятник про самовідбір підлягає до задоволення. Задовольнити заяву слідчого судді Мукачівського міського суду Короб'ятник Ольги Михайлівни про самовідбір по справі за скаргою Альохіна Сергія Юрійовича на постанову слідчого СВ Мукачівського ДП УЖМП Закарпатської області Лізанець від 10 грудня 2018 року. Мукачівці сподіваються на справедливе розслідування і що винні, у разі якщо рубка була дійсно незаконною, будуть покарані. Дитяче відділення Виноградівської районної лікарні потребує капітального ремонту. Останній ремонт, лише косметичний, проводили тут на початку 2000-х років. Інвентар в медичних палатах, а це дитячі ліжечка і ліжка для матерів, взагалі залишили ще 30-річної давності. Чи відремонтують цей заклад та чому його стан насправді шокував моїх колег? У матеріалі Степана Іванцу та Мар'яни Мартин. Дивіться далі. Трохи більше тижня тому я з синочком 5 місяців потрапили у дитяче відділення Виноградівської районної лікарні. Після огляду лікарем і уколів нас провели у нашу палату номер 40 на третьому поверсі. І тут я побачила кошмар, який просто не укладається в голові. Ось які нюанси, це ще так легко сказано, мене очікували. Води у палаті немає, в туалеті, в крані води також не було. Таракани вилазять звідусіль і почувають себе як вдома. Скло між палатами розбите і просто заклеєне скотчем. Гарячої води немає. За кілька днів ця публікація набрала тисячі переглядів та десятки негативних коментарів. Відправилися в медзаклад і журналісти ТРК «М-студіо». Лікар веде нас коридорами першого поверху. Це палата для дітей. Ну, тут діти лежать у нас з мамами. Це всі. Та перша діагностична палата, там за забор йде. А це палата з мамами. От бачите. Про частково незадовільні умови у дитячому відділенні Виноградівської лікарні говорять і медики. Корпус тут триповерховий. Якщо другий поверх кілька років тому провели до ладу угорські спонсори, то на першому і третьому, коли був ремонт, медики і не пам'ятають. Місцями стіни вкриті тріщинами та грибком. Косметична побілка усипається, а діти сплять на ліжках, яким щонайменше 30 років. Донедавна несправними у палатах були і крани. Сифон. Не кран, сифон там щось протікав, і вода сюди протікала. Пишемо, просимо.
По мірі можливості отримуємо, що чим нас можуть забезпечити. Головний лікар Виноградівської лікарні каже, що це відділення не найгірше у закладі. На території райлікарні чимало інших відділень і корпусів, які потребують великих капіталовкладень. Зокрема, ургентна операційна. Тут ремонт не проводили близько 60 років. Обставлена меблями з минулого, немає і відповідного обладнання. Забезпечити операційний блок додатково інструментами, перев'язочним матеріалом і так далі, щоб був в такій кількості, як нам необхідно. І четвертим пунктом операційні меблі. Тобто там, де складуються халати, де складуються простирадла, де складуються додатково інструменти, які не використовуються під час проведення тої або операції. А пацієнти, які лікуються в закладі, скаржаться не лише на умови. Кажуть, проблема тут із харчуванням. Якщо, допустимо, свої люди не принесуть їсти, можу вмерти. То таке на воді все. Ну, як, сідайте, як собаці дадуть, просто щоб вони вмерти. Однак районна рада з незрозумілих для лікарів міркувань протягом останніх років виділяє мізерні кошти на медичні потреби, запевняє головний лікар медзакладу. Кожен рік я, як головний лікар, подаю потребу у коштах для проведення капітальних ремонтів, для виділення коштів для забезпечення медикаментами, враховуючи, що не тільки капітальні ремонти, але і медикаменти, і харчування ми не забезпечуємо 100% хворих. І хочу сказати, що кошти не виділялися і на 2019 рік кошти не передбачені у бюджеті для проведення капітальних ремонтів. Хоча у лікарні є дуже багато чого треба зробити, і я думаю, що районна влада мала би долучатися в першу чергу для того, щоб державний заклад мав бути у належному виді. Утримувачем закладу є районна адміністрація. В день візиту її керівництво перебувало у робочих справах в районі. Тому поспілкуватись вдалося з головою районної ради. Майже 80 мільйонів спрямовано з медичної субвенції на утримання закладу. І майже 27,5 мільйонів гривень – це місцевих коштів, які районна рада передала районній лікарні, райдержадміністрації. Розпорядником коштів є Виноградівська райдержадміністрація головним. І вони мають вирішувати всі поточні питання і всю проблематику, яка є у лікарні, цими коштами. Так, цьогоріч при розподілі коштів району замість 27 отримали 25 мільйонів. 2 мільйони, які медики планували задіяти на ремонти, передали для потреб первинної ланки медицини. Лікар пояснює, медичної субвенції та коштів, які виділив район, вистачить буде для утримання закладу та забезпечення ліками. Сподіваються, що всередині року ситуація покращиться і такі додаткові кошти отримують. В іншому випадку пацієнтам доведеться звикати до таких умов, які є наразі. Тумбочка, води немає. Далі дитяча постілька. Як ми розповідали у попередніх випусках, товариство «Ави» протягом попередніх тижнів не вивозило сміття від населення на Виноградівщині. Офіційно представники товариства говорили про те, що снігопади заважали сміттєвозам потрапити до населених пунктів. Однак причина насправді була в іншому. В товариство просто закінчився договір за вивіз та утилізацію побутових відходів на Мукачівський полігон. Новий договір був не підписаним. Чи вивозитимуть сміття надалі і куди, з'ясовували мої колеги. Населення Виноградівщини, по суті, стало зручником роботи підприємства з надання послуг по вивезенню та утилізації сміття. Переповнені баки з відходами тижнями стояли на подвір'ях та узбіччях доріг, і господарі справедливо нарікали на бездіяльність фірми та місцевої влади. Ситуація дуже критична. В населених пунктах назбиралося дуже багато сміття. Що з ним робити? Люди ще в очікуванні, що запрацює АВЕ, але я не можу відповісти, що буде далі. Перед товариством «Ави» чималі борги як від населення, так і від державних установ Виноградівського району. Були навіть припущення, що підприємство закриється і оголосить себе банкрутом. Я хотів би наголосити, що значна частина населення нам боргує за
достатньо великі попередні періоди, тобто велика заборгованість від населення. Я зараз не хочу акцентувати уваги дуже на ньому, але мешканці Виноградівського району боргують близько 2,3 мільйона гривень товариства Виноградово. Це для нас непідйомна сума і плюс ще сільські ради за додаткові транспортні перевезення порядка 512 тисяч гривень. Виноградівський полігон вже замалий для того, аби приймати з району все сміття, а районна влада за 12 років так і не спромоглася знайти і виділити землю для будівництва нового полігону та сміттєсортувального заводу. В соціальних мережах люди почали давати активну негативну оцінку роботи АВ Виноградів. Деякі громадські активісти навіть почали слідкувати за машинами товариства і знімати їх на відеореєстратори. Люди коментують, мовляв, працівники служби обманюють громаду Виноградова і звозять побутові відходи на міський полігон з усього району, навіть із сусіднього Хуського району. Адміністрація АВ Виноградів відреагувала на відеозвернення, викладене в соціальній мережі. Кажуть, це бездоказова інформація, є ніщо інакше, як фейк, і несе значну шкоду діловій репутації товариства. Керівник підприємства факти офіційно спростував. Жаль, фейку інформацію розкидують в інтернеті, в Фейсбуці, і це завдає, будемо казати, шкоду репутації підприємства, яке працює понад 12 років бездоганно, в першу чергу у місті Виноградів, Виноградівському, а також в місті Хуст. У нас є відповідні угоди підписані із Хуською міською радою щодо розміщення твердих побутових відходів, зібраних на території міста Хуст, на Хуському сміттєзвалищі. Хотілося б наголосити тим же людям, які не володіють достовірною інформацією, там ціна захоронення складає порядка на 17 гривень менше за кубометр. Нема ніякої логіки, ні сенсу в тому, щоб возити хуське сміття на Виноградівський полігон. Адже це би були прямі збитки для підприємства. Якщо машина у нас ранком виїжджає на роботу на маршрут у Хуст, вона обов'язково вечором повертається на базу. Незабаром товариство відновить роботу у всіх населених пунктах Виноградівського району, а сміття знову вивозитимуть на полігон до Мукачева. Практично угода підписана і вона буде діяти на протязі півроку. Однак є фінансова сторона медалі, яка на сьогодні ще не дозволяє, тому ми терміново повинні узгодити тарифи, але це в робочому порядку і думаю, що найближчим часом і сесією районної ради буде прийнято відповідне рішення. Додаткові пункти пропуску для легкових та важковагових автомобілів, окрема зона для пішохідного перетину кордону та реконструкція вже існуючих приміщень. Оновленим та європейським у 2019 році має стати і КПП «Лужанка». На те, щоб, так би мовити, двері в Європу були також європейськими, українці планують витратити близько 90 мільйонів гривень згідно кошторисної документації. Тож планують розвантажити напрямок та покращити умови перетину кордону для громадян і умови роботи для працівників митниці. Ірина Грабко продовжить. Про те, що міжнародний пункт пропуску Лужанка-Берег-Шурань на кордоні з Угорською республікою потрібно розширяти, аби допомогти розвантажити його, а також сусідні пункти пропуску тут знають давно. Інфраструктура, яка зараз існує у пункті пропуску, була створена у 94-му році. З тих пір нічого, в принципі, не мінялося. Проєктні роботи були започатковані у 2007 році і 2008, коли йшла мова про Євро-2012. Тоді тільки починалася розробка проєкту реконструкції із розширенням до вантажівок, з розширенням пункту пропуску для вантажівок без обмеження ваги. У 2014 році митниці на рахунок по грантових коштах прийшло 2,4 мільйона. З них було освоєно кошти виключно на коригування проєктно-кошторисної документації, оскільки проєкт був 2008 року. За 2013-2015 рік встигли коригувати проєктно-кошторисну документацію. У 2017 році митниця виступила з ініціативою фінансувати цей проєкт за державні кошти. Підставою для цього стало те, що у 2017 році у бюджет закладено 10% механізм від перевиконання індикативу, воно йшло на розвиток інфраструктури митниці. І тому у 2017 році ми ініціювали це питання, оскільки ми бачили, що європейський грант, скоріш за все, не буде продовжено, ми це ініціювали. І у 2018 році було виділено кошти в серпні місяці на будову, на розбудову цього пункту пропуску. Був проведений тендер, після цього була вибрана компанія, а саме це «Черкаси-Міськбуд», товариство з обмеженою відповідальністю, і вони зараз проводять ці роботи. Підрядником ми задоволені, він працює в повній мірі, тобто виконує всі роботи, навіть після цього, як фінансування не призупинилося, тобто ми очікуємо поточного року 2019-го, але він
робить роботи далі. Тобто він міг просто зібратися, поїхати, чекати, але наразі він продовжує робити роботи, щоб не зупиняти цей процес, щоб закінчити його до поточного року. Загальна кошторисна вартість проєкту, згідно експертизи, близько 90 мільйонів гривень. Та, як каже генеральний директор фірми-підрядника, ця сума поки не остаточна. Проєкти всі більш застарілі, а час так швидко крокує вперед, що приходиться разом із замовником трошки вносити деякі зміни. Є таке розуміння в будівництві везде, як інфляція, яка забивається, вона, ніхто її не може передбачити. Сьогодні ви самі знаєте, що газ подорожав більше, ніж на 30% по Україні. І що буде весною, ніхто не може знати. Ну, я обично, так ми дивимося, 10%, 15%, десь може таке удорожання. На сьогоднішній день з виділених державою коштів вдалося освоїти близько 22,5 мільйонів гривень, розповідає заступник начальника Закарпатської митниці ДФС Микола Ясевич. У серпні виділили 60 мільйонів на цей період. Ну, взагалі в кошторисі було заплановано на 2018 рік 60 мільйонів, але оскільки фактичне використання коштів можна було здійснити тільки з серпня місяця, встигли. Будівельні роботи почалися, грубо кажучи, в листопаді, тому вдалося освоїти тільки 22 мільйони з половиною гривень. За ці кошти вже вдалося провести підготовчі роботи, встановити усі фундаменти та почати будувати вже самі приміщення. Наразі проводяться роботи стосовно реконструкції існуючого пункту пропуску Лужанка. Проводяться роботи по розширенню пункту пропуску, оскільки тут планується запуск вантажних автомобілів, тобто тірів і фур. Встановлюються вагові комплекси, влаштовуються бокси огляду вантажних та легкових автомобілів, також навісів і модулів по влаштуванню. Сьогодні, в принципі, це виконані всі фундаменти, під пункт пропуску вантажних автомобілів, пункт пропуску легкових автомобілів. Стоїть виконані роботи, значить, і адмінбудівля ДФС. Як розповідає Анатолій Бурський, наступним кроком будівництва буде встановлення колон та навісів. Їх привезуть із Черкас, звідки сама фірма-підрядника, вся техніка та близько 60 робітників. Перспектива оновленого та європейського пункту пропуску людей приваблює. Менші черги та хороші умови – те, що треба у першу чергу. Дуже потрібно. Перших туалета не є, нормального туалету. З чого починається? З туалету. Елементарно зробити для людей, елементарно, не треба, Бог знає, що робити. Та всього вистачає, черги просто довгі. Дай Бог, чим скорше, щоб було в нас нормальний пункт пропуску. Хлопці працюють нормально і їм треба привикати, вони роблять в ужасних умовах. І чим скорше треба би був гарний, прекрасний пропуск переходу. Якщо Україна вважає себе європейською країною, це один з основних змагань до того, щоб досягли цей рівень. Я думаю, що це для не тільки для наших населень, а потрібно і для тих людей, які приїжджають в Україну. Це, скажімо так, перша точка, з чим люди стикаються з іншої держави, переходячи кордон. Закінчити роботи по реконструкції КПП «Лужанка» планують у четвертому кварталі 2019 року. Та оперативність фірми-підрядника, каже його генеральний директор, все ж залежить від державного фінансування. На Закарпатті на цьому тижні представили копію Томосу. По Україні вже більше 200 парафій об'єднались в єдину Українську православну церкву. Ну, а ті парафії, які хочуть служити Українській православній церкві, можуть добровільно об'єднуватись. На думку владики Варсонофія, в нашій області процес об'єднання йде більш розміреними темпами. Остання з громад приєдналась до Української церкви у селищі Ясіня, хоча й не без скандалів. Довго тут занадто людей трошки, і можна сказати, і в оману вводили. Ось, а тепер, Богу дякувати, люди прозрівають, люди в нас мудрі, і на Закарпатті в тому числі вони бачать, де є правда, де є істина, і відповідно приєднуються до своєї української вже рідної церкви. Парафія приєдналася не без бою, ось так назвемо це в лапках, але громада відстояла своє рішення. Найближчим часом очікується приєднання ще 10 парафій, каже владика Варсонофій, в яких районах це планують зробити, він не розголошує через здійснення на ці парафії можливого тиску.
Підготовка до включення історико-культурного комплексу «Малий Галаков» в адміністративному центрі Ужгорода до світової спадщини ЮНЕСКО йде повним ходом. В Ужгородській міській раді створена робоча група, яка займається підготовкою документації. Нагадаємо, ініціювала в травні минулого року подання заявки на внесення району «Малий Галаков» до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО спільнота «Ужгород-Модернізм», а потім і офіційно підтримали ідею депутати Ужгородської міської ради та власне обласна влада і навіть прем'єр-міністр України. Малий Галаков – це історичний район у центрі Ужгорода, збудований за чехословацької доби у 20-х роках минулого століття. Будівлі кварталу й досі виконують адміністративні функції. Мова йде про ділянку приблизно 100 гектарів – від площі Поштової до залізобетонного транспортного мосту і до вулиці Собранецької. За 18 років були проведені досить серйозні сюди інвестиції. В першу чергу в інженерну підготовку території було урегульовано саме русло ріки, була піднята взагалі в цілому територія приблизно на 2 на 2,5 метра. Тобто мільйони кубів землі було сюди завезено, були укріплені береги і по єдиному комплексному генеральному плану почалося будівництво окремих уже безпосередньо окремих будівель та споруд. Функціоналізм, арт-деко, неокласицизм, рондокубізм та інші течії модернізму притаманні будівлям кварталу, до спорудження яких долучилися найвідоміші архітектори того часу. Унікальність Малого Галакова у тому, що на відносно невеликій площі розміщені різноманітні архітектурні споруди цілої епохи. Повна інженерія, повна інфраструктура, тобто чітко сплановані і виконані по єдиному плану вулиці. Подивіться на мощення, подивіться на ліхтарі, які ще збереглися, подивіться на те, що не видно, те, що не можемо подивитися. Тут були покладені всі інженерні мережі, які на той час існували. Тобто перший раз в Ужгороді провели централізоване водопостачання, каналізацію, електропостачання, телефонізація була. Окрема дощова каналізація. І плюс, як окрема така родзинка, це озеленення. Сюди привезли такі екзоти, які раніше ніхто не садив, наприклад, ці відомі сакури. Це, каже, як комплексна забудова і як фактично книга по історії архітектури, жива історія архітектури світової, причому варти того, щоб віднести його до цього реєстру ЮНЕСКО, так як дуже мало є таких комплексних об'єктів, не тільки в Україні, а в світі. Ініціювала подання заявки на внесення району Малий Галаков до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО спільнота «Ужгород-Модернізм» ще у травні минулого року. Згодом ідею офіційно підтримала і Ужгородська міська рада, і обласна влада, і прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Пройшовся містом, чудові перші враження, але наголошую на тому, що будуть дуже конкретні питання, над якими ми сьогодні працюємо, і ці питання знайдуть своє вирішення в рішеннях уряду і в підтримці уряду Закарпатської області. Процедура визнання та внесення об'єктів до спадщини ЮНЕСКО тривала і непроста. Діяти треба за спеціальним протоколом. Спочатку Департамент культури Закарпатської ОДА подає до Міністерства культури пропозицію і пакет документів, а звідти документи повинні направити до представництва ЮНЕСКО в Україні. Далі Мінкультури вже співпрацюватиме з МЗС, оскільки справа виходить за межі культурної сфери. Мова йде про представлення України на міжнародному рівні. Потім представники ЮНЕСКО в Україні приїдуть до Ужгорода, аби переконатися в тому, що Малий Галаков достойний стати частиною світової спадщини. І лише після цих процедур пропозицію розглянуть і, варто сподіватися, внесуть Малий Галаков у попередній список. Процедура є така. Спочатку подається попередній висновок до штаб-квартири ЮНЕСКО. Це близько, кожен об'єкт дається характеристика, це теж сама паспортизація. Дається конкретне розміщення її, даються конкретні географічні координати. Пропозицією з питанням надати консультацію щодо процедури подання звернення, переліку необхідних документів та подальших кроків із розробки номінаційного досьє для включення зазначеного об'єкту до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Отже, ще лист відповіді ми не маємо, чекаємо. В Ужгородській міській раді створили робочу групу, яка займається підготовкою до включення кварталу Малий Галаков до світової спадщини ЮНЕСКО. Вже двічі фахівці збиралися на засідання, аби вирішити питання щодо реалізації проекту. Минулого разу ми збиралися і визначили шляхи, які ми будемо йти в цьому напрямку. Ця робоча група працює для того, щоб визначити шляхи і способи, які необхідні для проведення такої роботи. Без проведення паспортизації
цю роботу продовжувати неможливо. Паспортизація об'єктів кварталу Малий Галагу – першочергове завдання на шляху включення його до спадщини ЮНЕСКО. Кожен об'єкт повинен містити облікову документацію. Без облікової документації неможливо внести до єдиного державного реєстру нерухомих пам'яток. А вже звідти можемо говорити певно про включення до попереднього списку ЮНЕСКО. Тобто інвентарні справи, загальні, часткові обміри фасадів. Тобто, де-факто, це така процедура, яка б займе, якщо при всіх в хороших розкладах, як мінімум там півроку. 15 тисяч гривень – така кошторисна вартість виготовлення паспорту одного об'єкту. Загалом на паспортизацію комплексу необхідно приблизно 525 тисяч гривень. Звідки ця інформація? Я говорив із Миколою Гайдою, з цим президентом Українського національного комітету. Він озвучив, що середня статистична ціна – це 15 тисяч для виготовлення одного паспорту. Для того, аби виділити понад півмільйона гривень з міського бюджету, необхідно розробити програму. Тому наступний етап – розробка проєкту програми відновлення історичного центру «Малий Галагов». Варто додати, архітектор Петро Сарваш з колегами не так оптимістично налаштований на рахунок термінів паспортизації. Каже, на один об'єкт потрібно більше місяця, і то, якщо залучити до 3-4 фахівців. Багато питань до стану кварталу та будівель, адже чимало втручань. У їх першочерговий вигляд мова йде про забудову, зміну дахів та вікон на пластикові, реконструкція під кафе, офіси тощо. Проте, як і містяни, у справу вірить. Нове поняття в українському законодавстві – булінг. Це агресивна поведінка дітей одне до одного, яка має на меті принизити, залякати і часто супроводжується фізичним насиллям. Тільки з початком цього року за такі дії, які можуть нанести неабиякої шкоди для здоров'я дитини, почали карати. Ну і насамкінець про те, чому батькам попри зайнятість варто звернути увагу на своїх дітей та їх оточення. Бійки в школах, образи, приниження, умисні штовхання, обзивання, пошкодження чи викрадення особистих речей. Усі ці перераховані діяння мають назву булінг, за який віднедавна кривдникам доводиться відповідати. Булінгом визнається діяння учасників освітнього процесу, що полягають в психологічному, фізичному, економічному, сексуальному насильстві щодо малолітньої або вчиненої малолітньою особою або неповнолітньою. Від січня цього року вступили у дію і штрафи. Раніше ж у законодавстві булінг практично ніяк не карався. Відповідальність передбачена щонайменше у вигляді штрафу від 50 неоподаткованих мінімумів до 100. В разі, якщо вчинене групою осіб або повторно протягом року, то відповідальність зростає у вигляді штрафу від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. В разі, якщо це такі дії вчинені малолітньою особою, то відповідають за такі дії батьки, теж у вигляді штрафу. І, що цікавим, є передбачена також відповідальність щодо керівника органу освіти в разі неповідомлення поліції про факти булінгу. Тобто особа теж буде нести відповідальність у вигляді штрафу. Також важливо пам'ятати і про докази, якими необхідно підтвердити вчинення правопорушення і надати поліції. Доказами в таких справах є пояснення цих всіх трьох сторін, можуть бути зіпсовані речі, відеозаписи, якщо такі існують, оскільки досить часто ми знаємо, що в Україні і поширеним в засобах масової інформації, в соціальних мережах є, коли діти один одного знімають на відео, і ці відео викладають потім в інтернет, і ці докази теж можна використовувати як факти булінгу. За статистикою, 80% українських дітей піддаються цькуванням, навіть не усвідомлюючи цього. В усіх соціальних системах завжди є лідер, середня група і так званий вигнанець. Смотрите, кого выбирают в жертвы? Это прежде всего тех детей, за кого некому постоять. Потому что около, больше половины, почти 70% детей в своей жизни сталкивались с проявлением буллинга. Но если один раз кого-то там зацепили, он пожаловался маме, мама пришла выяснить ситуацию, его больше не трогают. За этого ребенка есть кому постоять. И обычно выбирают тех, кого прошло один раз, прошло два раза, и он становится регулярным объектом насмешек, каких-то унижений и так далее. В первую очередь родителям надо внимательнее относиться к своим детям, к смене настроения. Первый признак – это ребенок не хочет идти в школу. Если у него портится настроение, если он говорит, у меня болит голова, начинает выдумывать всяческие причины, чтобы не пойти, значит, ему там некомфортно.
У початковій школі діти ще не займаються жорстким булінгом, але вже можуть бути непривітними до інших. Щойно вчитель починає вибудовувати систему конкуренції та пріоритетів, діти починають один одного цькувати. А справжній булінг починається у середній школі з 10-11 років, вік входження у підліткову кризу. Є така всемірна практика, і це дуже важливо, що ні в якому випадку не можна мірити агресора і жертву. Ні в якому випадку не треба так вести себе старшим, щоб говорити, ну давайте, ну не біда, ну подумаєш, тебе толкнули, у тебе щось забрали, давайте він звиниться, і ми це забудемо. Це дуже серйозно, якщо це систематично, це дуже серйозний вже процес, в нього обов'язково потрібно вмішуватися взрослим, родителям, учителям, і обов'язково потрібно ізолювати агресора від жертви і віддільно працювати з кожним. Психологи кажуть, більшість дітей ображають за те, що вони одягнуті не так, як інші, говорять або поводяться не так, як основна група. Сором'язливі та спокійні діти стають жертвами булінгу вдвічі частіше за однолітків, які відкриті до спілкування. Прежде всего, это дети, которые чем-то выделяются. Обычно выбирают более слабых. Агрессор – это обычно, который располагает либо очень успешным социальным статусом, либо очень хорошо физически развит. Девочка – это красивее, мальчик – это сильнее. И они могут отличаться также и очень хорошо учиться, лучше всех, и из-за этого ставить себя выше других. Ну и первая модель все-таки в семье, потому что в такой способ дети привыкли решать вопросы. И они привыкают к такой мысли, что если я красивее, сильнее, умнее, либо еще как-то выделяюсь, я имею право унижать других. За дослідженням ЮНІСЕФ, 40% дітей ні з ким, зокрема з батьками, не діляться своїми проблемами. В основном жертвы когда-то один раз пробовали об этом сказать, их просто не услышали. Например, если в семье позиция «ты мальчик, и ты должен разобраться со своими проблемами сам», и ребенок понимает, что родители здесь не заступятся, и лучше им не говорить, потому что это их раздражает. Если обращались к учителям, учителя сказали «сам виноват» и так далее. То есть были какие-то, в большинстве случаев дети пытались что-то об этом сказать, либо они знают, что их не услышат. Головне, що радять зробити, якщо ваша дитина стала жертвою булінгу, дайте відчути, що ви поруч, готові підтримати та допомогти, вислухати та захистити. Якщо дитина залишиться із проблемою сам на сам, це може призвести до неконтрольованої агресії. Если вы слышали, как в школах стреляли, да, просто всех остальных, это были тихие мальчики, да, которых просто довели до такого состояния, когда они развернули свою агрессию против всех подряд, неконтролируемые импульсы. Либо, когда направляется на себя, то это самоубийство. И, ну, к сожалению, вот такие, такой как бы крайний-крайний случай, когда ребенок, жертва, либо убивает своего агрессора, либо убивает себя, ну, чисты. Очень особенно с помощью интернета это можно довести до каких-то неконтролируемых вещей, потому что фотографируют, унижают, какие-то вещи снимают и потом выставляют на всеобщее обозрение. Не каждый взрослый человек может справиться с такой ситуацией, тем более ребенок. Варто не забувати розмовляти із дітьми. Розкажіть дитині, що немає нічого поганого у тому, щоб повідомити про агресивну поведінку щодо когось, учителю або принаймні друзям. Пам'ятайте, що ситуації фізичного насилля потребують негайного втручання з боку батьків та візит до школи і правоохоронців. Головним управлінням Національної поліції в Закарпатській області систематично здійснюються профілактичні заходи серед дітей, в тому числі шкільного віку і позашкільного. Проводяться лекції і бесіди, але окрім цього також відбуваються відповідні відвідування загальношкільних зборів та батьківських зборів, де доводиться дотримання закону батьками, і щоб вони доводили до дітей їхні права і обов'язки в рамках навчального закладу. Протягом 2019 року був один випадок, коли на території Іршевського району, коли неповнолітній на території навчального закладу наніс тілесних ушкоджень іншому неповнолітньому. Наразі проводиться перевірка. Булінг впливає на всіх, хто бере в ньому участь або спостерігає, та має деструктивні наслідки в майбутньому житті. Навіть поодинокий випадок залишає глибокий емоційний слід, адже жорстокість дітей часто переходить усі межі. Тож бережіть себе і близьких вам людей, і нехай все буде добре. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Побачимось.